Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV, і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж новенького відбулося у техносвіті? Давайте подивимось. Час пошуміти. Політаймо! Оце вже діло. Орегонська радіостанція використовує штучний інтелект у ролі діджея. Ну все, цього вже не зупинити. Live 95.5 представила своїй аудиторії AI Ashley. Її голос звучить майже так само, як голос їхньої реальної ведучої Ashley, і транслюватиметься слухачам щодня з 10 до 15 години. Радіостанція використовує інструмент Radio GPT від Future Media, що працює на базі GPT-4. Він створює сценарій на основі поточних новин, зібраних із цифрових джерел і платформ соціальних мереж, а потім озвучується AI Ashley. Як стверджують керівники Live 95.5, справжню Ashley замінювати повністю не планують. Але сама Ashley вже почитує оголошення про роботу. Shit. Слухаючи новини про штучний інтелект, інколи трапляється інформація, яка ніби рятівний круг серед бурхливого океану, і підтверджує, що ще не всі втратили голову від нейромереж. Штучний інтелект посідає дедалі важливіше місце в житті людства. Декого це непокоїть, тож його діяльність, зокрема у сфері мистецтва, починають регламентувати. А далі що? Так, днями Академія звукозапису суттєво обмежила можливість для нейромережі отримати премію Гремі. Правила були встановлені після зборів Опікунської ради Академії минулого місяця, на яких було визначено, що робота, в якій використовуються елементи ЩІ, має право на участь тільки якщо у неї творець людина. Робота, в якій немає людського авторства, не підходить для жодної категорії. Аплодисменти. На додаток до протоколу ЩІ Академія звукозапису оголосила про внесення змін до інших категорій. Тепер, щоб виграти номінацію в категорії «Альбом року», автор музики має написати щонайменше 20% роботи. Сюди входять усі зараховані артисти, відомі виконавці, автори пісень, продюсери, інженери, мікшери та інженери з мастерингу. Для порівняння, раніше будь-хто, хто працював над альбомом, міг отримати номінацію. А далі оперна частина починається. Мама мія, let me go! Японські вчені розробили першу у світі систему навігації за космічним випромінюванням. Vincent, I'm on the intercom. Повсюдно поширена система глобального позиціонування GPS може працювати некоректно через природні перешкоди у вигляді будинків, гір або товщі води. Тому група японських вчених поставила собі за мету розробити новий спосіб навігації на основі мюонів космічних променів. Як розповідають вчені з Токійського університету, мюони космічних променів падають на Землю і завжди рухаються з однією і тією швидкістю, незалежно від того, яку матерію вони перетинають, проникаючи навіть крізь кілометри гірських порід. Команда провела своє перше успішне випробування, і в майбутньому система може бути використана пошуково-рятувальними групами, наприклад, для управління робота під водою або для допомоги автономним транспортним засобам у навігації під землею. Варто додати, що цей спосіб геопозиціонування вже застосовувався в поодиноких дослідженнях ученими з різних країн. З його допомогою вдалося знайти, наприклад, археологічні об'єкти під землею. Що тут сталося? Непогано. Google представив опцію примірки одягу з онлайн-магазинів. Новий інструмент, який було запущено для покупців у США, призначений для точного показу того, як буде сидіти на фігурі різний одяг. Стиль. Стиль – це все.
Це що ж виходить? Якщо тепер замовити штани онлайн, то їх не треба буде віддавати батькові, бо вони завеликі? Чи купуючи собі футболку, її не доведеться дарувати своєму худому другові? Фантастика! Magic. Нова функція віртуальної примірки від Google використовує техніку штучного інтелекту для створення фотореалістичного зображення людини. Технічний гігант також дає змогу знайти схожі товари, обираючи певні кольори, стилі та візерунки, а також можливість переглядати варіанти від роздрібних продавців в інтернеті. Користувачам просто потрібно натиснути значок «Приміряти» в пошуку, а потім вибрати модель, яка, на їхню думку, найбільше пасує їхній фігурі. Розміри моделей варіюються від XXS до 4XL. Також можна обрати національність, відтінок шкіри, статуру і тип волосся. Поки що з доступних товарів тільки жіночі топи. А я вже через VPN хотів зайти і щось приміряти. Інші товари, зокрема чоловічі, стануть доступними для примірки пізніше цього року. Коли опцією зможуть скористатися жителі інших країн, не повідомляється. Віталік, а як думаєш, мені пасуватиме цей топ? Тобто інша країна і відсутність чоловічого одягу тебе не зупинили? Збройні сили України продовжують підсилюватися зразками іноземного озброєння. Серед них – танки, бронетранспортери, системи ППО та артилерія, зокрема, чеська РСЗВ «Вампір». Про неї пропоную і поговорити. РСЗВ «Вампір» є суттєво модернізованим варіантом оригінальної чеської РСЗВ «Град» із заряджальним пристроєм. Ракетно-пускова установка здатна вести вогонь із закритих позицій як одиничними пострілами, так і залпами. Управління вогнем проводиться як із кабіни, так і за допомогою переносного пристрою з найближчого укриття. РСЗВ «Вампір» конструктивно є комбінацією артилерійської частини БМ-21 та шасі чеського автомобіля підвищеної прохідності «Татра» з пневматичною підвіскою. Пускова установка виконана за класичною схемою з розташуванням артилерійської частини у кормі колісного шасі. У передній частині шасі розміщена броньована кабіна екіпажу та силова установка. Завдяки відносно великій довжині шасі в середній частині вдалося розмістити оригінальний гідравлічний пристрій для перезаряджання пускової установки. Артилерійська частина складається з 40 стволів, поворотної рами, механізмів наведення та відповідного електрообладнання. Стрільба здійснюється некерованими унітарними осколково-фугасними реактивними снарядами. Суттєвою відмінністю цього РСЗВ від прототипу є її підвищені вогневі можливості. Через 2 хвилини після першого залпу «Вампір» може здійснити другий залп і залишити бойову позицію ще до того, як по ній буде завдано удар у відповідь. Ця можливість забезпечується гідравлічним пристроєм для механічного перезаряджання пускової установки. Ходова частина виконана за колісною формулою 8x8. Керованими є колеса 2 передніх осей. Пускова установка обладнана радіостанцією, засобами пожежогасіння та захисту від зброї масового ураження. У передній частині шасі змонтовано бульдозерний відвал, за допомогою якого може бути обладнана вогнева позиція або прибрано перешкоди з дороги. Є також лебідка для самовитягування пускової установки або буксирування. На цьому у мене все. Це була програма «Технодайджест». І якщо ви дивитесь нас на YouTube, то ставимо свої лайки та залишаємо коментарі. До зустрічі, побачимось через тиждень і не забуваємо донатити на ЗСУ.